Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Тема нашої розмови – чи є Дніпро безпечним містом? З нами заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Володимир Богоніс – заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Освіта – Львівський національний університет імені Івана Франка. За фахом – юрист. Перший керівник патрульної поліції Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – рибалка. Володимир Романович, я вас вітаю. Власне, перше питання. Дніпро відзначив новорічні свята, як і вся Україна. Як вони пройшли для правоохоронців? Чи багато було правопорушень, чи багато злочинів? Ну, традиційно, звичайно, на свята ми працюємо і ми несемо службу в посиленому режимі. Тому фактично всі правоохоронці на свята працювали і відпочити не зовсім вдалося. Але якщо говорити про криміногенну ситуацію, то ми не бачимо зростання кримінальних злочинів. Навіть є певний відсоток падіння порівняно з 2018 роком. Якихось таких резонансних злочинів у нас не траплялося в новорічні свята. Тому можемо констатувати факт, що новорічні свята в нашій громаді, в нашій області в цілому пройшли безпечно, мирно, дружно і святково. Але все ж таки, попри заборону, багато хто використовував петарди. Яка за це передбачена відповідальність для тих, хто їх продає, і для тих, хто, власне, використовує? Дивіться, щодо продажі петард, вони можуть продаватися виключно в спеціалізованих закладах, які мають на це ліцензію. І у нас є такі заклади, які мають право торгувати піротехнічними засобами. Їх заборонено продавати на вулицях. І за це є відповідальність адміністративна. Скажімо так, бачили цього року і в Кривому Розі, і в Новомосковську були, і в Дніпрі були в тому числі. Але ми складали адміністративні матеріали, при можливості вилучали піротехнічні засоби. Але саме використання піротехнічних засобів, незважаючи на прийняте рішення міською радою, наприклад, міста Дніпра про їхню заборону, вона не має жодної відповідальності в адміністративному законодавстві. Тому саме використання їх заборонити ми не можемо. Тому за продажу в невстановлених місцях є адміністративна відповідальність і були притягнуті до відповідальності такі громадяни з вилученням такої продукції. За використання, на жаль, відповідальності немає. Це штраф якийсь був? Це штраф, виключно штраф. Так, я пропоную поговорити взагалі про безпеку нашого міста. Напередодні Нового року Нумбео склав такий рейтинг міст, які найбільш кримінально небезпечні у світі. Дніпро зайняв 97-му сходинку. На сьогодні це трохи інший рейтинг, це 117-та сходинка. Ви взагалі погоджуєтесь з такою оцінкою Нумбео? Так, звичайно, але треба розуміти, з чого Нумбео формує цей показник. І якщо ми глянемо, то ключовим показником формування рейтингу злочинності міст є кримінальні справи щодо корупції. Вони вважаються найбільш значимі і найбільш такі, що впливають на безпеку в місті. І Дніпро в Україні – це те місто, де найбільше виявлено корупціонерів чи корупційних злочинів. І ми від того попадаємо в негативний рейтинг. Але сам факт виявлення і документування таких злочинів – це не є погано для міста Дніпра. І цей рейтинг, мабуть, все-таки треба розглядати з точки зору, що ми виявили, молодці, що виявили, значить, таких злочинів буде менше, значить, людей, які будуть вчиняти корупційні діяння, буде менше. Якщо говорити взагалі про загальнокримінальні злочини, то в нашому місті на 12% в 2019 році зменшилася кількість злочинів, вчинених в публічних місцях. Це є дуже суттєво. А з чим ви це пов'язуєте? Зменшення розбою, зменшення крадіжок також. На жаль, у нас відбулося збільшення грабежів, але в нас 1200 там,
з чимось до 1440. Збільшилося в 2019 році грабежів. Але це, якщо порівняти, наприклад, з містами-мільйонниками Львів, Харків, Одеса, Київ, ми займаємо найменшу кількість маємо грабежів в місті-мільйоннику. Я вважаю, що це достатньо хороший показник, оскільки ми дуже непогано працювали 17-18 рік над грабежами, і була відповідна технологія відпрацювання тих грабежів. І ми зменшили ту кількість до, грубо кажучи, 1200, ну зараз 1400. Але розкриття кількості, але саме розкриття грабежів у нас також збільшилося. Вона збільшила на 15% саме розкриття грабежів. Тому більше вчинили, але більше людей притягнуто і до відповідальності за вчинення тих грабежів. А які найбільш такі знакові злочини вам запам'ятались за минулий рік, які і в принципі вплинули на те, що ми знаходимося на 97-му, ну плюс-мінус на 100-му місці? І як ви сказали, це не так вже й погано. Якраз знакові злочини не впливають на рейтинг міста, тому що саме впливають там більше саме корупційні. І якщо він розкритий, цей злочин, то це є добре. А якщо б ми, наприклад, погано розкривали ці злочини, і ми б вказали б меншу кількість корупційних злочинів, то певно, ми б були десь там на якихось 200-400, і всі б казали, що це добре. Але це не є добре. Тому що ми прекрасно знаємо, що в нашій державі, де ми живемо, які перед нами стоять виклики, і які корупційні ризики є, починаючи від всіх сфер державної служби. Я не буду там комусь робити якісь там компліменти. Нема служб, де б не було повністю не було корупції. І в поліції в тому числі, на жаль, є, і такі факти виявляються, і притягуються до відповідальності такі працівники поліції. Тому щодо рейтингу на нього впливає корупційні злочини. Щодо знакових якихось злочинів, то ну, у нас були певні кримінальні розборки в кінці року, де на набережні Заводській був один загиблий. Загиблий, та і були і ранені. Знаково, що в цієї ж доби був злочинець затриманий, вбивця, і він понесе покарання. Досить оперативно, якраз дуже гарно себе проявили нове керівництво, яке прийшло тільки-тільки приступило до виконання обов'язків, керівник обласного апарату Гурченко Володимир Георгійович і його заступник Тарас Воліков. Я хочу сказати, що прийшла знаково в нашу область, прийшла команда професіоналів, які ефективно показали вже себе на початках своєї роботи в обласному апараті. І розкриття злочинів там протягом годин. Це говорить про професіоналізм. Ну, до речі, добре, що ви пояснили стосовно рейтингу. Мене, наприклад, здивувало, що в ньому взагалі відсутні такі міста, як Луганськ, як Донецьк. Да, тобто, зрозумів, корупції немає. Але перейдемо до трохи іншої теми. Які є ознаки того, що місто є безпечним або небезпечним? Зрозуміло, що повністю велике місто, тим більше місто мільйонник, безпечним бути не може. Ми нічого нового не придумали, як злочини, які вчиняються в громадських місцях. Звичайно, є тяжкі, особливо тяжкі злочини, які вчиняються, кваліфікаційні злочини, які вчиняються, якісь там між собою розборки. Вони, певно, є в кожному місці, і в залежності від того, наскільки там угруповання вже сильне, наскільки там якісь певні сфери впливу відбуваються. Але, знаєте, воно не дуже помітно, коли це не стосується життя звичайного пересічного громадянина. Між собою там десь, як то кажуть, в підворотнях, в полях якісь розбірки проводяться. Це не стосується громадян, і на їхнє безпекове середовище воно ніяк не впливає. До речі, я трохи вас переб'ю. От знакова така подія буквально останніх днів, що на центральній площі, на площі Героїв Майдану, да, відбулася загибель Безхатченка. Його товариш по чарці облив глодом російською боярышником. Це, ну, і якраз, насправді, якраз ми якраз дійшли до того, що а ті злочини, які відбуваються саме в громадських місцях, тому що якщо взяти саму ситуацію, облив глодом, підпалив,
Вона нічим не більш жорстокіша, чи взяв ножа і зарізав, чи взяв сокиру і повідрубував кінцівки, на жаль. І ми такі факти маємо. Чи взяв там 5 трупів, закопав себе в городі. Також ми мали минулого року такий факт в Кривому Розі. Тому самі злочини, які посягають на життя і здоров'я громадянина, вони є неприйнятні, вони є страшні. Але вони не так помітні, якщо це відбувається в квартирі між дружиною і жінкою, і чоловіком, чи між якимось там друзями, які були друзями в ході якогось спору. Ну, як правило, це в ході розпиття спиртних напитків чи вживання якихось психотропних наркотичних речовин. Просинаються якісь відповідні почуття, агресії і вчиняються злочини щодо один одного. То коли злочин вчиняється в громадському місці, це викликає завжди суспільний резонанс. І саме говорити, людина почуває себе в безпеці тоді, коли в громадських місцях таких злочинів стає менше, коли такі злочини публічно зразу розкриваються, тому до злочинів, які вчиняються саме в публічних місцях або з особливою зухвалістю, ми особливо ставимося і стараємося дуже швидко розкривати і, скажімо так, і профілактувати. Тому, коли я казав на початку, що зниження на 15% в Дніпрі і 12% по області злочинів в громадських місцях, це є непоганий показник, тому що можна сказати, що на 15% громадяни мали би себе почувати безпечніше. За статистикою, де більше злочинів, ну, в процентному відношенні, в місті чи в селі, якщо говорити про Дніпропетровську область? В місті, звичайно. В місті, а в чому причина? Тому що місто, воно завжди багатше, і злочинний елемент, він є більше де поживитися, так в місті. І злочинний елемент, він в основному старається переїхати в місто і тут свої темні і неправильні справи робити. В селі, ну, нема такої поживи, і в селі також, як то кажуть, люди один одного знають, і злочинці, вони не мають можливості бути, скажімо так, прихованими чи вийти з села непомітними. Угу. Протягом року в Дніпрі проводяться, вже проводилися і будуть проводитися такі масові заходи, скажімо, з політичним відтінком. Ну, починаючи з 1 січня, це роковини з дня народження Степана Бандери, 75 років буде 9 травня. Що робить поліція, національна, патрульна для того, щоб унеможливити чи мінімізувати можливість зіткнення на політичній, так би мовити, на політичних неспівпадіннях поглядів? В першу чергу ми запроваджуємо новий інститут поліцейський, який називається поліція діалогу або поліція комунікації. Ви можете бачити, це вже людина в цивільній формі, вона має таку відповідну жилетку салатового кольору або синій. Та є синій і салатовий. І в них написано поліція діалогу або діалогова поліція. Якраз вони створені вже як штатна одиниця в Дніпрі і в Кривому Розі. І їхня основна функція, їхнє основне покликання – це якраз профілактувати або наперед допомагати організовувати певні політичні чи інші якісь масові заходи. Якщо раніше ми завжди асоціювали поліцію з тим органом, який прийде і буде нас там бити, чи виганяти, чи не дозволяти, то ми зараз передивилися концепцію, і в 2018 році міністром внутрішніх справ Арсеном Борисовичем було підписано наказ 716 про запровадження в Україні скандинавської моделі при охороні публічного порядку. І саме там дуже важливий момент є, ми переходимо від реактивної моделі, тобто моделі реагування на подію, до проактивної. Тобто задовго до початку цієї події чи любого масового заходу ми починаємо працювати. І якраз основна функція по комунікації і, скажімо так, організації тих процесів лягає на поліцію діалогу. Також в цьому проказі так і написано. Тому для того, щоб унеможливити будь-які певні зіткнення, ми працюємо як з одною, так і з другою, можливо, з якоюсь третьою нейтральною стороною. Ми прописуємо всі ризики, які можуть бути. Тобто складається план операційний, тактичний, я б так сказав, план. Складається план стратегічний. В основному це я його складаю, оскільки я даю вказівку підлеглим, як я хочу бачити, з якими
відтінками чи з якими нормами дотримання законодавства я би хотів бачити проведення того чи іншого масового заходу. Тож масові заходи є абсолютно різні. Є і спортмасові, є релігійного характеру, є політичного забарвлення масові заходи. Тому я вважаю, у нас за 2019 рік фактично не було жодної якогось непорозуміння чи жодної якоїсь значної сутички. Ну, не було таких реальних фактів. Ну, найбільш масово це, мабуть, останнє, це 9 травня 2017 року, наскільки я так пам'ятаю. Були в нас. Були? Так, в нас були і ще. Найбільш масово так, в 17-му році, ну, в 18-му році, я вам скажу, 9 травня в нас не менш масові бійки були біля стадіону з фанами Київського «Динамо» і Донецького «Шахтаря». В нас було 27 чоловік затримано тоді, от, і було 5 поліцейських постраждалих, і декілька автомобілів були пошкоджені внаслідок тих сутичок. Але от вже в 18-му році, коли ми прийшли на саму скандинавську систему, то ми маємо в 19-му році абсолютно тихо, дружньо, розумно, організовано. І вже ті організатори, які, ну, ми всіх їх прекрасно знаємо, вони, як правило, одні і ті ж, у нас вже йде нормальна співпраця, нормальний діалог. Ми пояснюємо, чому цього не можна зробити. Ну, наприклад, перекриття дороги. Треба розуміти, що перекриття дороги, маєте право ходити по пішохідному переходу, але є норма закону, яка дає нам право реагувати на це. І перекриття дороги, воно має дві, скажімо так, дві сторони медалі. Це може бути адміністративна відповідальність, як невиконання законних вимог регулювальника. Так само це може бути кримінальна відповідальність. В яких випадках? Коли, наприклад, ви перекрили дорогу, а по тій дорозі їхала швидка допомога і комусь не надали медичної допомоги. Чи їхала поліцейський автомобіль на той самий грабіж чи розбій, чи спалення якоїсь людини і не врятували ту людину, чи не забезпечили, скажімо так, чи не зловили злочинця. І пожежна машина. Звичайно, що, ну, ми мали би розуміти, що такі машини потрібно пропустити. І якщо внаслідок перекриття дороги буде зупинений такий транспорт, і це призведе до тяжких наслідків, то ті люди, які перекривали дорогу, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Це організатори чи ті, хто безпосередньо цим займається? В першу чергу організатори. А вдалі, в наступну чергу, ті, до яких ми цю інформацію доносили, і які не виконали, і вони будуть затримані, і вони будуть нести відповідальність. І вже ми, як от, якраз задача поліції діалогу, донести, що дивіться, давайте ми там, окей, якщо ви перекриваєте, то давайте ми будемо, ви там походили 5 хвилин далі, регулювальник, рух проїхали автомобілі, ваша задача не перекрити рух і заблокувати, і зробити так, щоб мільйонне населення нашого міста було незадоволене і вийшло проти вас. Ви хочете викликати якусь певну увагу до себе, правильно? Ви хочете донести певну якийсь свою біль і тривогу. Будь ласка, доносьте, але давайте це робити так, щоб це не порушило права інших людей. І ви повірте, коли ми це роз'яснюємо і показуємо, що ми можемо взаємодіяти в тому плані, то йде абсолютно нормальний діалог і нормальна співпраця, і роблять перекриття з таким чином, що пропускають, і транспорт рухається, і люди бачать, що є протестна акція, підтримують ту протестну акцію, або не підтримують, або нейтрально відносяться. Але люди бачать, і нема вже негативу щодо тих протестувальників. Тому я вважаю, що якраз досягнення оцього протесту мета досягає, оскільки люди бачать, люди приймають для себе якісь певні рішення. Володимир Романович, от я пам'ятаю, в 2014 році так доволі активно створювалися формування цивільних людей, які допомагали правоохоронцям забезпечувати громадський порядок. Наскільки вони були ефективними та чи працюють вони зараз? Ефективні тоді, і я вам скажу більше того, вони і зараз формуються, і цього року також ряд таких громадських формувань були створені, значимих громадських формувань. Я хочу сказати, що є закон про охорону державного кордону і громадські формування. Згідно цього закону, такі певні небайдужі громадяни мають можливість допомагати поліції в охороні публічного порядку. Ми маємо дуже яскравий приклад 2019 року 9 травня, коли, ну, скажімо так, колона, очолювана паном Вілкулом, охоронялася саме представниками громадського формування. І хочу відзначити три таких громадських формування.
Ну, їх було там 4 такі найбільші, які прийняли участь. Це екологічний патруль, громадське формування «Лідер Д», які фактично йшли в колоні і супроводжували колону національні дружини. Якраз вони і пострадали більше від того, коли краскою облили. І вони фактично самі і регулювали далі, скажімо так, протидіяли тим нападам. І вже більше нападів на колони не відбувалося, тому що розуміли, що це громадське формування, це люди, які, в принципі, так само на таких самих рівних правах зададуть питання, а на що ви то робите? У нас все під контролем. Ми дивимося, щоб ця колона не порушувала закон, не використовувала заборонену символіку, не використовувала георгіївські ленти, не використовувала інші якісь там гасла чи заклики до повалення державної влади. Цього не відбувалося. Самі громадські формування, а там було близько 100 чоловік, членів громадського формування, саморегулювали оці, скажімо так, відносини. Тому інші там якісь праві, ліві, немає значення, які сили, які хотіли завадити руху тих колон. Радикальні. Однозначно, це неправильно. Вже вони мали відносини між собою з тими активістами і з тими, скажімо, з тим громадським суспільством, яке сказало, що не треба. У нас все під контролем, і повірте, цей механізм саморегуляції суспільства, як на мене, він найбільш ефективний. Тому що, ну, все-таки є певна недовіра до поліції, там, до органів державної влади. Це абсолютно зрозуміло, тому що любий громадянин, який звертається до поліції, він завжди звертається з точки зору негативу. Чому негативу? Тому що якщо я пострадав від злочину, то, звичайно, мої емоції не найкращі, коли я дзвоню в поліцію. Чи якщо мене підозрює поліція в вчиненні злочину, також я від того мало радості отримую. Тому ми маємо розуміти, що такий орган, як поліція, він не буде мати 100% довіри населення. Це, ну, це нема ніде в світі. І це нормально, що, скажімо так, що є певна недовіра і певний негатив. А коли регулює певні відносини взаємодія громадське суспільство, то це дуже правильний механізм. Тому я вважаю, що ми маємо розвивати ту інституцію. Єдине, що ми маємо на сьогоднішній день десь 98 таких громадських формувань. Зараз ми трошечки чистимо юридично, які не активні, а просто на папері ми їх будемо ліквідовувати. Я думаю, що в 2020 році їх з 98 лишиться 50. Але 50 в області активних, дієвих, які нам допомагають як поліції, які патрулюють. Наведу приклад, там, перед Новим роком одне з громадських формувань, тільки новостворених, дуже активно приймала участь в охороні публічного порядку, наприклад, в ОТГ Підгородні. Ну, вже ОТГ ми говоримо. І я радий, що в громадах створюється. Ми маємо ситуацію в Царичанському районі, також там в селі Турово створене громадське формування «Рубікон», яке займається охороною громадського порядку в цьому селі і в сусідньому селі. Будь ласка, це дуже, ми дуже цьому раді, що там, де самі громадяни піклуються про свою безпеку, про дотримання певних якихось правил толерантності, виховання, я вже не кажу про закон, а звичайно і закону в тому числі, то це ми будемо мати там, як то кажуть, безпекове середовище, і для поліції там роботи буде мінімум. Володимир Романович, чому зараз досить важко зустріти екіпажі патрульної поліції у спальних районах міста Дніпро? Все дуже просто. Коли ми починали, фактично майже 4 роки тому, то у нас виходило 90 екіпажів на лінію. На сьогоднішній день функції патрульної поліції, вони розширилися, оскільки була тоді патрульна поліція і ще була служба ГАІ. ГАІ зараз ліквідовано, її нема, відповідно, патрульна поліція змушена була вийти і на дороги міжнародного значення. Тому створена так звана дорожня поліція. У нас екіпажів в дорожній поліції є також близько 15. Вони знялися з міста. Відповідно, вже мінус 15 з міста. Плюс додавалося цілий підрозділ безпеки дорожнього руху. Це ті підрозділи, які займаються профілактикою маршрутних перевезень, небезпечних вантажів, самою ситуацією з дорожнім полотном і з розміткою дорожньої знаками. Вони дуже багато обстежень проводять.
їх також багато екіпажів, і на них досить велика функція лежить. І, звичайно, дуже великий є і відсоток відтоку кадрів. Десь є поломка автомобілів, проблема, тому що, ну, якщо говорити за 2,5 року, тільки минулого року була виділена субвенція міською радою, тому що на початках субвенції було достатньо, і автомобілі були більш нові, вони їздили всі. То зараз є і з автотранспортом проблеми, але знаю, що цього року сесія міської ради прийняла рішення і буде субвенція. І вже я розумію, що швидше за все на початку року буде виділені кошти, автомобілі будуть відремонтовані, максимальна їхня кількість. Ну і лишилося тоді питання вирішити з особовим складом. Ну, зарплата в 12 тисяч, мабуть, не та зарплата, яка би стимулювала чергу ставати на роботу в поліцію патрульну, тому що робота є небезпечна, і ви знаєте прекрасно, що в нас в Дніпрі ми маємо і втрати саме на робочому місці поліцейських, і маємо травмування, багато травмувань поліцейських. Тому робота є небезпечна. І за 12 тисяч, ну, не кожен готовий ризикувати своїм життям і здоров'ям. Не можна торкнутися такого питання. Рік тому вступили у силу зміни до Кримінального кодексу України стосовно посилення відповідальності за сімейне насилля, за сексуальне насилля. Чи збільшилася статистика звернень до поліції? Взагалі, як реагує поліція на сімейне насильство? Ну, от зараз дивлюся якраз статистику, якогось такого різкого збільшення ми не бачимо. От ми, якщо порівнювати минулий рік, 2018, у нас було 9648 звернень, то в 2019-му 10087. Ну, це незначне зростання. Але треба розуміти, що у нас введені нові механізми регулювання отих відносин і введена кримінальна відповідальність тепер за насилля в сім'ї. І у нас, якщо говорити про статистику, ми маємо вже 3848 складених тимчасових заборонених приписів. Це механізм, який дозволяє поліцейському до 10 днів обмежити місце знаходження чи проживання насильника за межами місця проживання потерпілої особи. Тобто ми, як поліцейські, маємо право проведення певну оцінку, є алгоритм оцінювання таких дій, і маємо право йому заборонити знаходитись вдома. Він має покинути. І це досить дієвий механізм. Ну і треба розуміти, що кримінальна відповідальність ми маємо досить також велику кількість, вже 216 кримінальних справ щодо насилля в сім'ї. Це також велика кількість, фактично в два рази більше, ніж в 2018 році. Я вважаю, що це ефективно, цей механізм ефективний. Про це потрібно говорити, про це, тому що раніше не було можливості, скажімо так, забезпечити безпеку постраждалої особи. І особа розуміла, прекрасно розуміла, що коли вона звернеться до поліції, поліція приїде, помахає ай-ай пальчиком, поїде, тому що ми не маємо жодних правових норм діяти далі, то конфлікт на тому не припиниться. І звернень не було. А зараз вони знають, що є механізм, і ми можемо забезпечити безпеку, навіть перевести в шелтер, який є в Дніпрі, в Кривому Розі, відповідні готелі. Тому звернення зросли. Я хочу сказати, що але самих злочинів зменшилося. Тобто тепер фактично всі злочини, які вчиняються в сфері домашнього насильства, ми про них знаємо, нам про них повідомляють. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимиром Богонісом. На все добре.